Незважаючи на пандемію COVID-19 і карантинні обмеження, спричинені нею, з 1 квітня в нашій країні розпочався другий етап медичної реформи. Згідно з нею, гроші йдуть за пацієнтом. Лікувальні заклади укладають угоди з НСЗУ, яка виділяє найбільше коштів тим установам, в які найчастіше звертаються хворі. Звідси шалена конкуренція. У Виноградівській районній лікарні вже почали впроваджувати реформу в дію. Наша лікарня в тому числі прийняла в цьому участь і заключила договір з НСЗУ. На даний час нашою лікарнею заключено договір на 13 медичних послуг. Це є досить хороший такий показник. Другий етап реформи передбачає реконструкцію певних відділень та забезпечення закладів необхідним обладнанням. Щодо останнього, то у Виноградівській райлікарні вже наявна апаратура для ендоскопічних методів дослідження. В нашій лікарні буде проводитися реконструкція приймального відділення під відділення екстреної медичної допомоги. На даному етапі у нас йде виготовлення ПКД і експертиза цього проєктно-кошторисної документації для приймального відділення, де ми будемо отримувати централізовану повністю апаратуру, починаючи від лабораторної апаратури для лабораторної діагностики, комп'ютерний томограф, рентген, апаратуру для рентген-діагностики. Але це все ми будемо отримати централізовано. На даний час лікарня забезпечена поки що ендоскопічними апаратурою для ендоскопічних методів обстеження, тобто це колоноскопія, фіброгастроскопія, бронхоскопія, цистоскопія. Пан Олександр, як і чимало інших його колег, вважає, що реформу у час пандемії не завадило б відтермінувати. Та маємо те, що маємо, і роботи з її впровадженням просуваються й в умовах карантину. Водночас жителі Виноградівщини не дочекаються, коли обмеження закінчаться. А сам карантин вже надоїв? Дуже. Вже, ну, як-не-як вже це хоче в школу, лиш вже не будемо йти, як я чула. Надоїв дуже і надоїв. Хочеться вже нормального життя, берегтися і жити нормально, але там десь притримуватися, що як мінімальних, яких можна засобів там безпеки. Це й не дивно, адже близько 2 місяців ізоляції не можуть не набриднути. Але маємо усвідомлювати, що дотримання обмежень зараз можуть пришвидшити скасування карантину, ба більше – врятувати нам життя.